Вітаю в ефірі «Спорт Підсумок». Сьогодні говоримо про тхеквондо ВТФ. У гості до нашої студії завітав срібний призер кубку з цього виду спорту Матвій Брухнов та його тренер Сергій Мостюпака. Вітаю вас. Отже, Матвію, розкажіть, чи задоволений результатом, маєш друге місце? Звичайно, задоволений результатом. Я їхав тільки за перемогою, але мені хотілося зайняти перше місце. Як бачимо, мені чуть-чуть не вистачило забрати золото з собою. Як думаєш, чого, власне, не вистачило? Не вистачило духу перед цієї перемоги. Не міг ніяк зосередитись, ніяк. Налаштуватися? Налаштуватися. Хвилювання були? Так. Мабуть, це також завадило, так? Так. Я думаю, трошечки він осторожнічав. Боявся проіграти, і то у нас не вийшло. А так, то він був кращий, як його суперник в фіналі. Ну, так вже сталося. Як ви думаєте, взагалі Матвій виклався сповна? Я думаю, що ні, тому що в нього було, ще були сили і не на один бій. Ну, чуть-чуть ми не достарались. Розкажіть, чому ви вирішили поїхати на цей кубок до Німеччини? Чим були важливі змагання для спортсменів? Діло в тому, що зараз Європейська федерація зробила такі турніри, де можна відбиратися на чемпіонати Європи. Це турнір такого класу, так? Так. Тобто, хто бере перше, третє місце, він, скажімо, бере квиток на чемпіонат Європи без відбору. Хто має право поїхати на такі змагання? Є якийсь попередній відбір на ці змагання? Ні, на ці змагання ні, немає ніякого відбору. Це хто має бажання, можливості, їде на цей турнір, випробовує свої сили і, будь ласка, на чемпіонат Європи. Отже, Матвій в нас отримав перепустку на чемпіонат Європи? Так. На коли він запланований? На червень місяць. Дата ще не визначена, ну, знаємо, що точно в червні місяці. Є ще час на підготовку, так? Звичайно. Матвій, розкажи, як готувався до цього кубку? На що звертав увагу? Тренувався я 7 разів на тиждень. Звертав увагу на силу удару, техніку та швидкість удару. Так. Як ви думаєте, такий режим був оптимальний для спортсмена, щоб підготуватися на змагання такого рівня? Ну, я думаю, в цьому віці достатньо цих тренувань, що у нього є, щоб чуть-чуть не перезавантажити, скажімо так, молодий організм. Матвій єдиний з нашої області, так, хто здобув медаль на цих змаганнях? Так. Розкажіть, хто ще представляв нашу область? Ще представляв Лазарчук Богдан, ну, він програв в першому бою. І Таїсія Брухнова. Так, це твоя сестричка, так, Матвій? Так. Ми знаємо також, вона займається тхеквондо ВТФ. Отже, як думаєш, чого їй не вистачило? Їй не вистачило впевненості в собі. Вона легко могла виграти представницю Англії, але не змогла. Ти вболював за сестричку? Так. Підтримував. А вона за тебе? Звичайно. Ми один одного завжди підтримуємо. Мабуть, це дуже важливо на змаганнях, так? Підтримувати так. Один одного. Розкажи, будь ласка, про свої поєдинки, скільки їх було, хто були твої суперники, з яких країн? У мене було 6 поєдинків, представники Англії, Німеччини та Данії та інші представники європейські представники. І Україна також. З українцями також довелося, так? Так. Змагатися. І який поєдинок запам'ятався найбільше і чим саме? Найбільше запам'ятався фінал, тому що я його проіграв. Хотів би виграти. Розкажи нам про свого суперника. Я вже зрозуміла, чого тобі не вистачило, так трошки хвилювався. А наскільки був сильним суперник? Він був дуже сильний, але я його міг перемогти. В нього були просто сильні удари, з якими я не міг розібратися. Взагалі, на змагання такого рівня ти їздив вперше чи вже ні? Я їхав ще раніше, того року і поза того року в Турцію. Але то були не такого ранку змагання, як цього. Сергію, як ви думаєте, як ви зрозуміли, власне, що спортсмен вже готовий поїхати на такий ось кубок і вибороти право виступати на чемпіонаті Європи? Я думаю, це залежить від самого спортсмена. Коли вже тренер бачить, що спортсмен готовий, то вже треба пробувати його на міжнародних рівнях. Як ви побачили його готовність, розкажіть нам? Ну, цю готовність я вже давно бачу, вже біля 2 років, як ми готові. Ну, нас не вистачало можливості, скажімо так, виїжджати на міжнародні рівні. Цього разу вийшло, так? Цього разу у нас вийшло. Попередньо вивчали суперників, до зустрічі з якими спортсменами готувалися найбільше? Було якісь такі у вас передбачення, можливо? Ну, ви за міжнародний рівень? Так. Ні, ну, не готувалися, скажу вам відверто. На Україні, по Україні, так, ми готуємося. А от на міжнародній, ми не знаємо, хто приїде, з ким будемо зустрічатися. Ну, це важко. Тобто це була така у вас таємниця, так? Так, не знали, хто буде. Так.
А вам який поєдинок запам'ятався найбільше у Матвія? Ну, напевно, полуфінал, де Матвій зустрівся з українцем. Приїхати стільки кілометрів, щоб зустрітися в полуфіналі з українцем. І так же ми перемогли. Ну, всі цікаві були поєдинки. Матвій, а як тобі було змагатися зі своїм співвітчизником? Складніше чи так само, як і зі спортсменами інших країн? Була якась різниця? Відчував? Різниці не було. Він бив грязні удари, ну, він нечесно грав. Грязні удари – це означає нечесні, так? Так. І ти все одно виграв? Так. Як вдалося в нього перемогти? Я крутився, удари, сильно бив і впевненість мав в собі. Можливо, в тебе є якийсь такий прийом, який завжди виграшний. Є такий улюблений? Ні, в мене всі улюблені прийоми. Розкажіть взагалі про учасників. Які були країни, скільки спортсменів? Хто, на вашу думку, склав українцям головну конкуренцію? Учасників було біля 2000, якщо не помиляюсь. Так. Біля 2000 учасників. Країн? Понад 30 країн. Понад 30 країн. От, ну, Україні... Ну, де такі були найсильніші спортсмени, от які там було багато переможців в складі команд? Ну, я би не там, розумієте, там всі сильні спортсмени. Так, щоб поділити когось краще, хтось гірше, ну, неможливо. Тут всі сильні. А звідки було найбільше? Найбільше переможців? Так. З Білорусі. Білорусі. Тобі також довелося з Білорусом битися чи ні? Ні, я з ними зустрічалася. Ще не був, так? Отже, вже виступили на кубку, здобули путівку на чемпіонат Європи. Які побачили помилки? Що треба допрацювати, щоб підготуватися, гарно виступити? Для підготовки – це тренування, тренування, ще раз тренування, повністю віддаватися спорту, і тоді в нас все вийде. Якими мають бути тренування, отже? На що будете звертати головну увагу? Можливо, щось зміниться при підготовці до чемпіонату Європи? Матвій ще не їздив на чемпіонат Європи, так? Це буде його перший. Правильно, Матвій? Так. Як будете готуватися, на який результат розраховувати? Ми не будемо робити прогнозів, але, можливо, є якась планка, яку обов'язково треба досягти. Планки, скажімо так, немає. Ми її ставимо максимум, як завжди. Але в нас так, як виходить, що зараз у нас чуть-чуть карантин, то у нас є можливості тренуватися два рази в день, ну, протягом тижня. І я думаю, ми свої мінуси подальше в стороночку, а плюсики будемо прибавляти. Тобто ще є час допрацювати, так? Звичайно, звичайно. І, Матвій, нагадай нам, будь ласка, як давно ти вже займаєшся тхеквондо ВТФ і чому обрав саме цей вид спорту, чим він тобі подобається? Цей вид спорту не тільки служить для фізичного розвитку, а ще й для формування характеру, відповідальності, волі. Він мені подобається, тому що ти якби б'єшся ногами, але повний захист. І пригадай свою першу перемогу, чи одразу вона до тебе прийшла, коли почав займатися, чи треба було трохи попрацювати все ж таки? Звичайно, треба було працювати тривалий час, щоб здобути цю першу перемогу. Ти пам'ятаєш її, де це було? Так. Розкажи, будь ласка, нагадай нам. Моя перша перемога була в Києві. Тоді я бився 3 бої з різними представниками. Що вона дала тобі, ця перемога? Можливо, ти зрозумів, що рухаєшся вперед в правильному напрямку, чи зрозумів, що все досяг, чого хотів? Як це було? Я зрозумів, що я рухаюся в правильному напрямку, але не тільки я зрозумів, а ще й мої батьки. Вони тебе також підтримують, так? Угу. Тобто тебе є сестрички, батьки підтримують, і тому маєш результати, так? Так. Друзі також. Так, і друзі. І тренера. Угу. Тобто в тебе ціла команда підтримки, так? Взагалі, скажіть нам, скільки часу потрібно спортсмену, чи, можливо, це індивідуально все ж таки, аби вже він почав показувати результат от саме з тхеквондо ВТФ? Чи багато часу треба? Ну, це, по-перше, індивідуально, а по-друге, все залежить також від спортсмена, наскільки в нього бажання, сили. І, ну, тут не можна сказати, там, рік, два, п'ять, в кожного по-різному. Хтось швидше виховується, хтось помаліше. Взагалі зараз тхеквондо ВТФ популярний в нашій області? Скільки діток обирають його? Багато? Дуже. Я вам скажу чесно, дуже багато обирають цей вид спорту, ну і не тільки в Хмельницькій області, а по всій Україні та світі, скажімо так. Ну, щоб сказати кількість, ну тут не вгадаєш, тут дуже багато. Його обирають найбільше після футболу. А чому? Як ти думаєш? Тому що повністю захист є. Ну, це молодий вид спорту, він тільки починає... Розвиватися. Так. Але вже має своїх прихильників з вашою розмовою, я так зрозуміла, так? Так, так. Вже популярне. А хто більше обирає, хлопці, дівчата? Ну,
хлопчиків більше, скажімо так, але дівчатка не відстають. Так. І розкажіть нам, яким обіцяє бути цей рік? Які попереду змагання? Чемпіонат Європи влітку відбудеться, так? Якісь ще будуть змагання в проміжок цей чи ні? Перед цим ще буде чемпіонат України, так само у них теж відбір, скажімо, відбірковий. А відбірковий на які змагання? На чемпіонат Європи, так само. Так само? Так, так, так. І будемо відстаювати ще на чемпіонаті України. На чемпіонаті України зазвичай нашим спортсменам хто складає конкуренцію? Які міста, власне, Хмельницької області? Харків, Київ, та в кожній області є хороші спортсмени. Багато, так? Багато, багато. Тут конкуренція велика. Треба розраховувати на сильних суперників, так? Так, так. Матвій, а ось тобі в Україні хто складає конкуренцію? Ти вже виступав на чемпіонатах України, так? Так. Ось, які запам'яталися найбільше тобі суперники, з яких міст? З Миколаєва, з Харкова і ще з Києва. Найбільше з Харкова. Як будеш налаштовуватися на цей чемпіонат України, який би хотів показати результат? Звичайно, я би хотів забрати золото, в свою якби копілку таку. І розкажи нам взагалі, скільки в тебе вже медалей є? В мене вже їх дуже багато. Я вже навіть збився з рахунку. Ну, кілька десятків, хоч так, приблизно нам скажи. Ну, біля 30. Яка з них найдорожча? Є якась? Це ця медаль, яку я зайняв в Штутгарті, Німеччині. З Німеччини привіз, так? Так? Добре. Ну, я бажаю тобі успіху, будемо чекати з новими перемогами, будемо сподіватися, що всі твої мрії здійсняться, ти заробиш ще багато медалей. Вам, Сергію, також дякую за розмову. Дякую. Вам дякую. Будемо чекати наступних результатів. До побачення. Шановні глядачі, нагадую, сьогодні ми говорили про тхеквондо ВТФ. Гості до нашої студії завітав срібний призер Кубку Німеччини з цього виду спорту Матвій Брухнов, а також його тренер Сергій Мостюпака. А ми зустрінемось за тиждень. Хай щастить!